дуже раді вас тут бачити. Дякую всім, хто прийшов. Кошти всі йдуть. Єй! Знаєте, завжди хотілося виступити в Києві. Проте хотілося б, щоб для цього була інша причина, щоб концерт був присвячений іншому. Дуже хочемо подякувати ЗСУ і хочу, щоб всі зараз так похлопали, щоб було чути по всій країні. Давайте, дякую. Раз! Ми бачили людей в формі. Тут вони і пацани, мужики. Дякуємо. А душі. А зараз маленька перевірочка отака от. Що треба казати, коли кажуть, орка тіло ляже в ґрунт? Ну що, можна? Володос. Почнем? Ну, хоч орків збирай. Вийди, руснявий горк, наші ми зморені. Хоч на хвилиночку гай. Співаємо, хто знає, співаємо, не знаємо тут. Поднеслась. Живелі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернуся з танками. Текзо не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ. За мною! Ворка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ! Їзди по дорозі, а може і по воді. Кинувся Нептун, а три зубом дав на карбам. Потопив корабель, Україні слава! Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ! Дякуємо! Є! Є! ЗСУ! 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 Слава Україні! Героям слава! Цьому! Дякуємо!